Доброго вечора, малята, не зовсім малята і геть не малята. От і настав час вечірньої казки. Завтра ми з вами прибуваємо на станцію імені Тараса Шевченка. Станцію цю було засновано 1872 року, коли цукрозаводчики Полісся домоглися від генерал-губернатора об'єднання станції Фастова та Знам'янки, тобто об'єднати дві залізниці – Києво-Бреську та Харково-Миколаївську, з тим, щоб вони могли вивозити цукор до Миколаївського порту. Як це часто буває у Казахстані, тодішній міністр шляхів сполучення, граф Бобринський, у якого маєток був розташований під містечком Сміла, тут же розпорядився, щоб залізниця проходила обов'язково через містечко Смілу, і саме в Смілі було засновано депо. Паровозне депо і вагонне депо. Нині це депо – це Смілянський електромеханічний завод. Станція ця одержала назву Бобринська за ім'ям графа. Коли пройшла більшовицька революція, більшовики тоді ще не були такими поборниками історичної правди, як зараз. Це нині вони виступають за збереження історичної пам'яті і проти знесення пам'ятників. А 100 років тому вони навпаки дуже любили валяти пам'ятники і переназивати все, що тільки можна було переназвати, що з тим, щоб історія починалася з більшовиків. І оскільки станція носила ім'я графа Бобринського, її тут же перейменували на станцію імені Тараса Шевченка. Найхитріше те, що станція імені Тараса Шевченка – це є вокзал міста Сміла. Відповідно, місто Сміла є одним з унікальних міст України, де вокзал носить ім'я не міста, а особисте. От, вдумайтесь самі, у Києва вокзал Київський, у Львова – Львівський, а от у Сміли є власна історія, і тому у Сміли вокзал не Смілянський, а імені Тараса Шевченка. Саме ж містечко Сміла, хоча вперше згадано під 1542 роком, і було навіть за часів Хмельниччини сотенним містечком Чигиринського полку, продовж всіх цих 600 років своєї історії в жодних бурхливих подіях не відзначено. Тому, очевидно, нам програму у місті Сміла й скасували, а замінили поїздкою до Чигирина. Чигирин має далекословнішу історію, оскільки у 17 столітті Чигирин, власне, був певний час столицею України, бо саме там містилася резиденція гетьмана. Чому резиденція гетьмана розміщувалась саме в Чигирині? Бо під Чигирином розташовано село Суботів. І якось один із селян села Суботів, такий собі Михайло Хмельницький, коли обрали його сотником суботівським, тобто головою села по нинішньому, то він управляв селом певний час. А коли його час керування селом завершився, то виявили селяни, що частина громадських земель села Суботів вже не громадські,
а особисті Михайла Хмельницького, а сам Михайло Хмельницький уже не козак і не сотник, а уродзонний шляхтич з королівською грамотою на шляхець. Син його Богдан, відповідно, був не козаком, а уродзоним шляхтичем. Це до відома тих, хто розказує, ніби Гетьманщина то була козацька держава. Не була вона козацькою державою, і коли комусь буде цікаво, що таке козацький звичай і чим справжні козаки відрізняються від того, що називає себе козаками, в тому числі від Гетьманщини, я зможу вам окремо розказати. А Хмельницький, відповідно, той вже який Богдан, уродзоний шляхтич, коли очолив всеукраїнське повстання, резиденцію свою обрав, ясна річ, у себе вдома. У селі Суботою він жив, а в місті Чигирині тримав канцелярію. За традицією, там розташовували свою резиденцію решта гетьманів, які були по Хмельницькому. Аж до того, як зачасили руїни, Чигирин не було дощенту зруйновано турецьким військом, накликаним на Україну Іваном Сірком. Отака от історія міста Чигирин. В Чигирині ви зможете побачити величний відновлений нині замок, який було збудовано за часів Гетьманщини, але, як я вже сказав, дощенту зруйновано. А під Чигирином, якщо ми туди доїдемо, у селі Суботою, ви зможете побачити церкву, яку збудував саме Богдан Хмельницький, і де його було поховано, щоправда, дуже недовго. Оскільки поляки вже через 4 роки після смерті Хмельницького, захопивши село Суботів за гетьмана Павла Тетері, витягли останки Хмельницького і викинули на смітник. Настільки вони його ненавиділи. Але то вже інша історія. Історія не Чигирина, а Суботова і особисто Богдана Хмельницького. А з цим у мене на сьогодні все. На добраніч. Так оделся. Или это так должно быть, так задумано? Бубочка моя золотая.